Мешканка будинку за адресою бульвар Шевченка, 6 Лідія Корнюшина проживає у цій багатоповерхівці вже протягом 66 років. Каже, за цей час тут не було жодного капітального ремонту. Ні труби не мінялись, ні дах не міняли. У під'їздах постійно запах каналізації. У 2003 році дім просів, відбулася деформація цегли. Он у мене так на кухні. З 2002 року не можу домогтися, щоб мені залатали дірки. У нас коротша компанія. Спочатку було основання, потім наше місто, а тепер Запоріжремсервіс. Ну, іноді прибирають двір, під'їзди не прибирають. Щотижня викликаємо аварійку через запах каналізації у під'їзді. Ніхто нічого не робить. Постійно звертаємося на 1580. У мене в квартирі було таке, щось тріщало. Дивлюсь, шпалери лопаються і велика дірка у стіні. У мене на тій стороні в кімнаті. Майстер сфотографувала цю дірку. Я її викликала від Запоріжремсервісу. Зовсім нещодавно було. Як ви бачите, состоїть з п'ятиэтажної частини. Як ви бачите, у нас будинок складається з п'ятиповерхової частини та триповерхових секторів. А фундамент один, тому більш важка частина просідає. Нахил, перекіс у нас був до 9 сантиметрів у підлогу. У мене кухня триповерхова, кімната п'ятиповерхова, і там є температурний шов. Отвір приблизно 50-60 сантиметрів. Коли ми відкрили стіну, там валялося будівельне сміття, цегла і всілякий непотріб. У нас заливає постійно. Протягом всього року була волога, мокра стіна. Тобто вода заливається в цей температурний шов, тобто я думаю, що будинок продовжує просідати. Не хочеться чекати на катастрофічне становище. Деформація стін, тріщини будинку та просідання фундаменту – не єдині проблеми багатоповерхівки. За словами жителів, через несправну каналізацію у під'їзді бігають щурі та миші. В этом доме я живу с 90-го года. В цьому будинку я живу з 90-го року. До цього у нас постійно були проблеми з комунікаційними системами. У підвалі у нас безпосередньо у нашому під'їзді постійно були фекальні зливні води, тхнуло. У 2003 році у нас тріснули стіни, перекосилася підлога. Ремонт ми здійснили за свій рахунок. Поміняли всі труби, каналізаційні зливні на пластикові. У нас бігають щури, миші. Я живу з 2000-го року в этом домі. Я живу в цьому будинку з 2000 року. З тих пір нічого не змінилося. Коли була основа і наше місто, зараз ремсервіс. Ремсервіс став навіть хитрішим. Раніше ми могли написати заяву і по ньому реагували. Зараз існує лише диспетчерський зв'язок 1580. Що вони робили по підвалу? Чому з'являються щурі? Щурі з'являються, бо для них з'являється у підвалі їжа. Звідки? Зламані всі каналізаційні труби. Випуск зламаний і в першому, і в другому, і в третьому під'їздах. Керуюча компанія поводиться як компанія, яка прийшла на 5 днів. Вони не хочуть серйозно працювати з людьми, з жителями. Керуючі компанії вигідно у своєму обслуговуванні мати високоповерховий будинок, де гроші капають, там, де живе багато людей. А тут, якщо 80 квартир, вони не реагують. Також у деяких мешканців будинку відсутнє опалення. У нас батареї холодні. Три квартири, це тільки по цьому стояку, оці три кімнати, три поверхи. Батареї холодні. Домогтися теж нічого не можемо. Навіщо нам ці всі організації, які ми гроші сплачуємо і за те, що палимо, а послуг ми не маємо. Оце ж порушення саме цієї угоди, де написано надання послуг комунальних якісних. За словами Олени Кабаченко, у мешканців будинку укладений договір з керуючою компанією «Запоріжремсервіс». Тут тільки говориться про надання комунальних послуг. Жодного слова про ремонт будинку, тим більше капітального ремонту будинку, тут немає. Хто має робити капітальний ремонт будинку, якщо він стоїть на 1953 року? Я прийшла в ЖЕК з якоїсь власного питання. Мені просто сказали, ось є угода, заберіть її. Ні дати в цій угоді, нічого немає. Я питаю, а хто з ким укладав цю угоду? Не ваша справа, забирайте, йдіть сюди. Як повідомив директор комунального підприємства «Запоріжремсервіс» Запорізької міської ради Сергій Ращепкін, договір між мешканцями та керуючою компанією уклали з 1 листопада 2017 року. Заявок таких на слуху у мене нету. Заявок таких на слуху у мене немає по каналізації. По тріщинам, по фасаду, так, там є питання. Точніше, вони були. За попередні періоди, десь там деформація будівлі, десь були тріщини. Ті тріщини досі сьогодні, скажімо, не розшиті. Теоретично я можу їх розшити, тільки на це необхідна певна кількість грошей. А це має вирішуватись наступним чином. Мешканці мають самі для себе визначити. Якщо ми йдемо на каналізацію, ми змінюємо каналізацію. Це коштує стільки. По будинку зібрали стільки, а борги по будинку такі. То
Тому мені треба час, щоб подивитись, що по каналізації відповідно, що по тріщинах. Тріщин свіжих там немає. Це все давнього походження. Ми отримали у спадок те, що отримали. У мене питань по цьому будинку по каналізації не було. Треба конкретно розуміти, яке затоплення, які труби. Якщо труби просто чавунні і міняти їх на сучасні, пластикові, це зовсім інший вид роботи, інакше вирішується. Все було в технічно справному стані. Якщо є якісь проблеми, будемо обстежувати і дивитись. За словами Сергія Рещепкіна, для вирішення наявних питань мешканцям слід звернутися до виробничої служби «Запоріжжемсервіс» за адресою Добролюбова, 23А та повідомити про ситуацію, що склалася. Анастасія Шевченко, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.